Тополевий пух тільки-но починає літати вулицями. Поки що його небагато, бо немає вітру та висока вологість, кажуть фахівці. Та прогнозують, початок червня стане випробуванням для алергіків, адже цвітіння буде повсюди. Студент Павло до цього ставиться байдуже. Єдине, каже, ніс чухається. Бывает, но чтобы это вызывало, например, какую-то аллергическую реакцию, такого нету. Может, у других людей есть на это аллергия. У пані Лариси алергічної реакції на пух теж немає. Жінка говорить, було б добре, якби двірники цвітіння збирали. Летит и в рот, и дети здесь, дети играют постоянно, тоже они ж маленькие, они могут и собирать, и в рот. Уборка производится, конечно, но чтобы коммунальники, я не видела, не встречала. Питаємо у комунальників, чи прибирають вони тополевий пух хоча б у парках і скверах. Какой-то особой уборки у нас такой нет. Наши работники и так убирают основную территорию тротуара, и вместе со слетом, с метом они обычным мусором высыпают это все в контейнеры. Законом не предусмотрено, что мы должны как-то по-особому собирать этот пух тополиный. Алергологи ж зазначають, реакція на тополевий пух може бути різною, тож алергікам варто бути обережними. Когда этот ворсистый комочек попадает на слизистую глаз, на слизистую носа, на кожу, появляются симптомы раздражения, слезотечение, чихание, кашель, першение, приступообразное чихание. Иногда это может быть даже приступ спонтанного кашля, который может перерасти в астматическое состояние. А якщо ж ви відчули свербіж у носі, промийте його соляним розчином і хутчіш до лікаря. Валерія Семенчихіна, Артем Крабицький, телеканал «Донбас».